Протягом доби з 21 по 22 квітня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 14 оперативних виїздів, з яких 5 – на ліквідацію пожеж, 5 – для надання допомоги населенню і поліції, 4 – інші виїзди. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 120 одиниць вибухонебезпечних предметів.